Пане Вікторе, я про Курщину хочу поговорити, про те, що відбувається там, про реакцію Російської Федерації. Сьогодні цікава інформація з'являється, зокрема, від The Wall Street Journal про те, що, ну, так видається, на руку Збройним силам України зіграв генерал-полковник ворожої армії Лапін, який мав стежити за безпекою у Курській області, а натомість розпустив раду щодо нагляду над захистом цього прикордонного регіону, що навесні. Чому так відбулося? Я, ну, не схильна якось прямо пов'язувати ці події, Курську операцію, і ті події, звісно, між собою. Водночас, як ви можете оцінити, наскільки оговтались вже на третій тиждень боїв росіяни для того, щоб батьківщину боронити? Ну, дивіться, я взагалі в цій історії, які зараз іноземні засоби масової інформації розповсюджують, не просто не вірю. Я взагалі говорю, що деякі речі просто маячня. Я не буду говорити про цей конкретний випадок, знаєте, тому що все зводиться до того, що от якщо б російський генерал виконав своє завдання, українським Збройним силам нічого не вдалося би. Ну, це маячня, розумієте, тому що ми точно не орієнтувалися на те, що він там щось дозволив чи не дозволив, щось зробив чи не зробив. Це приблизно така сама історія, як ми дивимося в рот іноземним журналістам, а вони нам розповідають про те, як українці всупереч наказам Верховного Головнокомандуюча президента, за наказом Головнокомандуючого Залужного, з використанням можливості розвідника Червінського, підривають потоки в Балтійському морі, знаєте, північні. Ну, слухайте, треба просто деколи межу мати. Я розумію, що комусь хочеться дуже тішитися і казати, що українці – потужна нація, яка може здійснити такі надзвичайні диверсії, але віра в себе має бути трошки інакша. Тому я думаю, що все набагато простіше і краще. Ми просто краще воюємо, от і все. А як вони обороняються, за вашими оцінками, от на третій тиждень боїв? Ну, почали рити окопи навколо атомної електростанції. Ну, очевидно, стягують якусь кількість військ. Водночас, кажуть, готують людей до, ну, вже такої нової реальності, нової нормальності, що Збройні сили України на Курщині – це надовго. Ситуація справді для них критична. В якому плані? Вони не розраховували на стратегічні резерви. Тактичні резерви в них були, і вони їх постійно кидали в бій. Ми говорили про те, що їхня машина військова спроможна перемолоти десь до 30-40 тисяч чоловік в місяць. І це приблизно та цифра, яку знищували наші військові на східному напрямку. Що цікаво, що більшу цифру вони просто не можуть навіть назбирати по всіх сюдах. І вони, як стратегічний резерв, собі десь там малювали срочників. І зараз сталася ситуація, коли срочники, незважаючи на ті всі запевнення Путіна, вони змушені кидати в першій лінії в бої. І срочники показують саме такий результат, який має показати. Срочник не готовий. Або здається в полон, або їх знищують, ну, просто тисячами. Насправді це правда. І чим це все може викрутити для Путіна? Ну, будемо дивитися, тому що цікава ситуація, дуже цікава. В першому плані в тому, що всі говорять про те, що це дуже цінний актив для обміну. А мені от цікаво, що вони будуть з ними робити. Вони зараз намагаються напустити туману на всю цю операцію і таким чином про неї взагалі, щоб ніхто не знав Росії, вони її не ігнорують. А уявіть собі, якщо тисячі полонених, в першу чергу срочників, повернуться після обміну. Що вони з ними будуть робити? Вони їх десь закриють в якомусь концтаборі, будуть з ними працювати, щоб вони забули про те, що відбувалося в полоні, як з ними поводилися українці. Тому що вони просто, якщо їх розпустять, вони все розкажуть правду по дуже багатьом регіонам Росії. І їм це точно не потрібно, така агітаційна машина. Тому в них зараз дилема, чи справді забирати тих полонених, чи може їх просто поки що почекати
реакції громадянської. Як воно буде? Знаєте, мені здається, пане Вікторе, що така у них такі думки не тільки про строковиків, а й загалом, очевидно, про весь Курськ, бо кажуть, далеко за Уралом знати не знають, що відбувається у Курській області, і якось пропаганда намагається дуже обережно все це подавати. Більше того, деякі з їхніх пропагандистів кажуть про те, що треба бути готовими, що, можливо, доведеться пожертвувати цими територіями на певний період. Для того, щоб там це зерно не посіяти, що Путін то не все так міцно контролює, як каже по телевізору. Дивіться, я просто так почав підводити під один дуже цікавий момент. В Путіна насправді не просто немає часу, в нього часу стає кожним днем все менше і менше. Чому? Тому що всі забувають, що гряде 9 травня 2025 року. Це 80-та річниця перемоги в Великій Вітчизняній війні. Для них це не просто дата, для них це апофеоз всього того подобебєсія, яке вони там створювали останні роки. І уявіть собі, як вони, що вони будуть, який парад вони будуть проводити. З Курськом, який захоплений іноземними військами? Німецькими без танками? Без перемоги на Україні. От і все. Німецькі танки під Курськом, на секундочку. Дуже про символізм. Тим часом, попри те, що у Путіна мало часу, очевидно, чи допускає він, на вашу думку, думки про те, що може операція розгорнутися і в інших його областях, тому що створюють вони угруповання військ Білгород, Курськ і Брянськ, повідомляє Міноборони РФ. З якою метою? От що це буде означати на практиці? Ну, це звичайна практика для російської армії. Вони там створюють, вони ж, я, до речі, писав ще на початках цієї операції в Курську, що ситуація дивна. Якщо в нас, наприклад, вчора був прийнятий закон, і ми прирівняли всі виплати військовослужбовців до того, що відбувається у нас в Україні, тобто, якщо там людина загинула або, не дай Бог, десь зникла безвісті, то Україна бере на себе відповідальність і всі виплати, всі допомоги будуть на тому ж самому рівні, що і в Україні. А в них навпаки, в них досить дивна склала ситуація, в них не спеціальна військова операція десь там, в степах України, які вони назвали Росією, а там в них контртерористична операція, а виплати там не просто різні. Там вони в рази відрізняються від того, що вони там малюють собі на лінії фронту. Тобто деякі параметри в 100 разів відрізняються. Тому зрозуміло, що затягнути туди якихось контрактників чи добровольців точно неможливо. Вони і прикриваються тими самими або срочниками, або підневольними там представниками тих чи інших підрозділів, які просто знімають з фронту. То ці угруповання, вони, які функції будуть виконувати? Вони будуть зосереджені на обороні тих регіонів? Вони будуть зосереджені, вони в рамках контртерористичної операції зосереджені на напрямках, які вони і називаються. Тобто вони мали би бути створені раніше і прикривати кордон з Україною. Просто Росія собі чомусь вбила голову, що це не просто червона лінія, а це просто неможливо в апріорі напад на ядерну державу. Тому що в них же концепції війни написано, що напад на Росію – це використання ядерної зброї. Хто полізе? Напевно, тільки такі дурні, як ми. Нам-то все одно вже. Чому тоді Путін, ставлячи навіть дедлайни по витисненню ворога з Курської області, відправляє керувати ситуацією людину невійськову, свого екс-охоронця Дюміна? Це дуже цікаве питання, на нього можна філософськи відповідати дуже довго, а можна дуже просто. Він боягуз, Путін, і він боїться всього, і він не довіряє нікому. І реально людина, яка може або стати, як всі там йому пророкували, майбутнім преємником Путіна, або просто провалитися раз і назавжди в тартарари. Тим більше, що він курянин, нехай от розбирається зі своєю рідною областю. Тим часом Путін поїхав з візитами в регіони, і, зокрема, поїхав до Грозного, до Чечні. Треба сказати, що його там, як завжди, пафосно зустрічали. Він там вперше за 13 років, між іншим, з'явився.
Кадиров його зустрічав, війська показував, показував, який мікрорайон збудує новий у Грозному і назве на честь Путіна, між іншим. Чому зараз? Чому зараз він поїхав відвідати могилу Ахмата Кадирова, ну і загалом Грозний? А це його скрепи. От він намагається таким чином не просто відволікти населення Росії, а ще й показати, що в нас все добре. От бачите, у нас є регіони, які можна просто в рамочку ставити, на стінку вішати. У нас є всі будь-які можливості, які... Ви, до речі, от показуєте кадри, і там треба подивитися. Там стоїть офіційний представник Росії в цьому регіоні. Путін на нього навіть не звернув увагу, розумієте? Для нього головне – це посіпаки Кадирова і всі решта. А людина, яка нібито має відповідати за... представництво російської влади в цьому регіоні, вона взагалі ніхто для Путіна. От і все. Він в Біслан перший раз приїхав, напевно, після того теракту. І там якісь квіточки клав. Школі, дивився, да? Як грушки ростуть. Ну, знаєте, це ж така. Добре, що не цим, за стерхами не полетів. А не заручитися підтримкою Кадирова на тлі подій і в Курській області? Кадирівці кажуть, там нібито приймають якусь участь у тій операції, але, очевидно, в дорозі десь їдуть, як вони їхали від Пригожинського путчу рятувати. Я не розумію. Все, що може зробити Кадиров, це виділити охорону чергову, знаєте, там в третій лінії. Насправді це така дуже-дуже надута бульбашка, яка ні про що не говорить. Єдиний регіон, який має свою власну армію, свої власні силові структури і фактично не підпорядкований Москві, це справді Кадиров. І він справді розуміє, Путін, що якщо щось почнеться, зокрема якісь там тріщинки по тілу Росії, то в перший регіон, який відійде, а може ще й підхопить з собою пару сусідніх республік, це буде, власне, Кадиров. Зі своєю армією, з кулеметами, з танками, до речі, які йому передали після бунту Пригожина, від Пригожина. І так далі, і так далі. Тобто це досить, не знаю, чи вона опереточна, але потужна поки наразі виглядає сила. Ну, тому треба ще раз одружитися. Спасибі вам, пане Вікторе, величезне, що долучилися. Віктор Ягун був з нами на зв'язку. Військовий громадський діяч, генерал-майор Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ був з нами на зв'язку. До зустрічі в етерах. Спасибі величезне. Ну, а далі у нас оперативні новини. Як завжди, у добірці усе головне.